Шановні слухачі, я вас вітаю. І сьогодні я хочу представити вашій увазі лекцію, яка називається «Штучний інтелект». У цій лекції ми поговоримо, що це таке, які види штучного інтелекту бувають, як дізнатися, що перед нами дійсно штучний інтелект, та які виклики і проблеми стоять перед людством у перспективі їх штучного інтелекту створення. Отже, для того, щоб розібратися зі штучним інтелектом, нам спочатку треба дати визначення, що це таке. Єдиного визначення штучного інтелекту не існує. Зараз вважається, що в принципі всі системи, які відносяться до штучного інтелекту, можна умовно поділити на дві групи. Це системи так званого сильного штучного інтелекту і системи слабкого штучного інтелекту. Системи сильного штучного інтелекту – це системи, комп'ютерні системи, які набувають здатність мислити і усвідомити себе як окрему особистість, які розуміють власні думки, які можуть узагальнювати певні знання в нових для себе областях, на яких їх спеціально не навчали. У той же час слабкий штучний інтелект – це лише загальна система, призначена для розв'язання будь-якої окремої інтелектуальної задачі. Це може бути гра певну гру, наприклад, в шахи чи шахмати. Це може бути розпізнавання певних зображень чи генерація зображень. Це може бути генерація текстів чи, навпаки, розпізнання людського голосу. Все це системи слабкого штучного інтелекту саме тому, що вони виконують єдине завдання, на яке вони призначені, і саме тому, що вони не мають усвідомлення себе як особистості, і вони не мають свідомості всередині себе. Відповідно, в залежності від того, що ми маємо на увазі під штучним інтелектом сильний і слабкий, відповідь, чи можемо ми його створити, буде також різною. Якщо ми кажемо про сильний штучний інтелект, то, на жаль, перспективи його створення поки що достатньо туманні. Якщо ми кажемо про слабкий штучний інтелект, то він вже був давно створений і він вже існує поруч з нами. Раніше взагалі під штучним інтелектом мали традиційно на увазі здатність машин виконувати певні функції, які вважалися раніше властиві виключно людині. Але в останні роки все змінилося. Ми всі з вами бачимо, як активно зараз розвиваються нейронні мережі. Ми всі бачимо зараз, як активно розвиваються певні системи, які дозволяють генерувати тексти, що ці тексти вже майже не відрізняються від текстів, які були написані людиною. І якщо ми кажемо про традиційне визначення штучного інтелекту, то вважалося раніше, що ця система, яка здатна робити те, що можуть робити тільки люди. Ми всі знаємо, що комп'ютери дуже добре виконують певні технічні завдання. Комп'ютери дуже гарно рахують. Будь-який калькулятор може порахувати, як помножити 2726 на 7 мільйонів 535 тисяч 218 значно швидше, ніж будь-яка людина. Ми знаємо, що комп'ютери вміють оперувати з величезними обсягами знань, з величезними базами даних. І в той же час ті речі, які взагалі вважаються достатньо простими для кожної людини, для комп'ютерів традиційно завжди вважалися дуже слабкими. Наприклад, написати певний музичний твір, намалювати певне зображення. Навіть звичайне спілкування, те, що нам властиво кожному від народження, коли ми навчаємося спілкуватися з нашими батьками, коли ми кажемо перші слова «мама», «тато», навіть це для систем комп'ютерного інтелекту завжди вважалося достатньо складною задачею. І саме тому одним з перших тестів, який у 1950 році запропонував, в принципі, творець всієї сучасної кібернетики Ален Тюрінг, це був тест Тюрінга. Це був тест, який якраз повинен був розпізнати штучний інтелект, коли він з'явиться, на основі здатності цього інтелекту до звичайного спілкування. Що це за тест? Звичайно, що коли Тюрінг його запропонував, в той час машини, перші великі потужні ЕОМ, електронно-обчислювальні машини, вони ще не могли його пройти. І протягом після цього наступних 80 років машини поступово розвивалися, і вони зараз проходять цей тест, в принципі, без усіляких проблем. У чому ж цей тест полягає? Уявіть собі, що в нас є певна людина, суддя. Нехай цей суддя буде той самий Ален Тюрінг, чи будь-яка людина, яка вміє, в принципі, розпізнавати мову. Ну, тобто, в принципі, будь-яка людина. Ця людина спілкується з двома співрозмовниками. Як правило, як казав Тюрінг, для цієї бесіди треба використовувати саме поступове, повільне електронне спілкування, тобто набирати певні слова і чути, отримувати в текстовому вигляді відповіді. Один з співрозмовників цього судді – це є машина. Інший співрозмовник цього судді – це людина.
І Тюрінг сказав, машина отримує справжній штучний інтелект тоді, коли суддя не зможе розпізнати, з ким саме він спілкується. Коли суддя не зможе з гарантією сказати, я спілкуюсь з людиною, чи я спілкуюсь з машиною. Перші спроби пройти тест Тюрінга робили машини задовго до того, як виникли перші нейронні мережі. Але всі вдалі спроби пройти тест Тюрінга, вони були тоді, коли машини імітували поведінку певної неспецифічної людини. Ну, наприклад, малої дитини. Чи, наприклад, людини, яка має важкі хвороби нашої свідомості. Тоді комп'ютери дійсно могли імітувати таку поведінку. Але, звичайно, що спілкуватися так само, як звичайні люди, машини ці не могли. Хоча прогрес поступовий був. І все змінилося тоді, коли були розвинуті так звані нейромережі. Нейромережі – це програми, які побудовані за принципом роботи нашої свідомості. Наша свідомість принципово відрізняється від того, як працюють традиційні електронно-обчислювальні машини комп'ютери. Комп'ютери – це двійкові системи, які працюють за чітким алгоритмом. Тобто у них є інформація на вході, біти на вході 1.0.0.0.1, 1.0.0.0.1. Вони за певними алгоритмами обробляють ці механізми, ці дані, які поступають на вході. Вони додають, віднімають, порівнюють, йдуть за певними посиланнями і у відповідності до алгоритму певної програми вони видають на виході певні результати. На відміну від цього, нейронні мережі, які формують нашу особистість, нейронні мережі, з яких складаємося ми з вами, які функціонують в нашому мозку, вони працюють абсолютно інакше. Вони не працюють з чіткими двійковими даними, а вони працюють з цілими образами. Вони працюють з певними вагами. Тобто ми отримаємо певний сигнал. І далі цей сигнал, який отримали наші аналізатори, наприклад, наші очі, цей сигнал потрапляє в наш мозок. Наш мозок порівнює цей сигнал з тим, що йому вже відомо, і робить певний висновок, що перед нами, наприклад, білка, чи роза, чи будинок. От саме за цим принципом люди почали будувати і програми. Тобто це програми, які імітують поведінку нейронної мережі всередині нашої людської свідомості. І саме завдяки цим нейронним мережам, які пройшли достатньо теж довгий шлях, сучасні нейронні мережі, вони, звичайно, що не є імітацією саме людської свідомості, а вони є вже дійсно складними програмами, знов-таки. Це так звані трансформери, які знов-таки дуже сильно змінили все. Але в будь-якому разі, ці програми, вони дозволяють отримати у результаті певних запитів відповіді, які вже майже не відрізняються від відповідей звичайної людини. Ми можемо звернутися до тих самих нейронних мереж, до так званих великих лінгвістичних моделей, до тих самих систем штучного інтелекту і запитати: скажіть мені, будь ласка, шановні лінгвістичні моделі, от багато людей вважають, що ви є дійсно штучним інтелектом. Якщо б вам поставили мету пройти тест Тюрінга і ввести в оману суддю, чи змогли б ви це зробити? Я поставив таке запитання декільком нейронним мережам, я поставив це запитання ChatGPT, Bing і Bard, і я отримав декілька відповідей. Наприклад, ChatGPT мені відповів, що тест Тюрінга визначає можливість машини імітувати розмову, і здатність до проходження такого тесту залежить від того, наскільки ефективно я можу виконувати завдання обробки мови та генерації тексту. Однак, навіть якщо я можу вести природню розмову, це не означає, що я маю свідомість чи індивідуальне переконання. Ну, чудово. Як мінімум, це чесно. Що сказав нам Bing? Bing сказав: я не можу сказати, чи я, тобто лінгвістична модель, могла б пройти тест Тюрінга, бо я не мала такої можливості. Але я вмію розмовляти з людьми на різних мовах, створювати цікавий творчий контекст і роблю все, щоб допомогти вам і зробити ваш день корисним. Я не знаю, чи цього достатньо, щоб вважати мене штучним інтелектом, але я знаю, що я лінгвістична модель, яка постійно вчиться і досконалюється. Я не хочу обманювати вас, я хочу бути чесною і дружньою. Ну і приблизно те ж саме сказав Барт. Я не можу сказати напевно, чи змогла б я пройти тест Тюрінга. Це залежить від того, як буде проведено тест і які питання буде ставити інтерв'юер. Якщо інтерв'юер буде ставити відкриті творчі питання, то у мене буде більше шансів пройти тест. Якщо він буде ставити конкретні, технічні, то у мене буде менше шансів. Тобто, в цілому можна сказати, що хоча всі три моделі мене запевнили, що вони не впевнені у здатності пройти тест Тюрінга, однак відповіді їх вже зараз звучать абсолютно людською мовою, і вони виглядають так само, як відповідала б і людина. Звичайно, що ці моделі є недосконалими,
Але ми можемо вже зараз сказати, що за потреби, за певних тренувань, будь-яка сучасна лінгвістична модель зможе пройти тест Тюрінга, тому зрозуміло, що використовувати цей достатньо старий тест зараз для перевірки розумності машин, для перевірки штучного інтелекту вже немає сенсу. Крім того, тест Тюрінга не ідеальний ще в одному контексті. І це помітив ще у 1980 році відомий філософ, відомий вчений Джон Серль. Це той самий Джон Серль, який колись запропонував термін «сильний штучний інтелект», маючи на увазі систему, яка не просто виконує певні інтелектуальні завдання, а яка дійсно має свідомість, яка дійсно є особистістю. І оцей Джон Серль, він запропонував уявний експеримент, який він назвав «Китайська кімната». Китайська, мабуть, тому, що Китай в ті часи, ну, мабуть, і зараз, для великої кількості людей є чимось загадковим, а китайська мова є чимось абсолютно невідомим. Це уявний експеримент, це фактично філософський експеримент, який і демонструє сам, чому тест Тюрінга не може вважатися дійсно перевіркою на експеримент. Отже, в чому цей експеримент «Китайська кімната» полягає? Уявіть собі, що в нас є кімната. Кімната, яка знаходиться десь, ну, будемо вважати, що в Китаї. Біля цієї кімнати знаходиться людина, яка чудово володіє китайською мовою. Ну, нехай це буде Джекі Чан. Цей Джекі Чан спілкується з людиною, яка знаходиться всередині цієї китайської кімнати. Ну, нехай це буде я. У мене всередині цієї кімнати є величезний довідник. Це книжка. В цій книжці, це дуже велика книжка, є величезна кількість іерогліфів, які згруповані по парам. Біля кожного одного іерогліфа є інший. Але в цій книжці немає жодного пояснення, що ці іерогліфи означають. Що робить Джекі Чан? Джекі Чан пише певний іерогліф, задає певне питання, і він у певну поштову скриньку просовує це питання, цей іерогліф всередину цієї кімнати. Він не спілкується зі мною напряму, він лише передає мені всередині цієї кімнати цей іерогліф. Я отримую цей іерогліф від Джекі Чана. Далі що я роблю? Я дивлюся у свій величезний довідник. Я його гортаю. Я знаходжу, це той іерогліф, що мені відправив Джекі Чан. Знов таки, я не маю жодного розуміння того, що це означає. Я бачу біля цього іерогліфа інший іерогліф, який я теж не знаю. Що я роблю? Я беру перший іерогліф, беру другий іерогліф, і коли я отримав перший іерогліф на вході, я пишу другий іерогліф і відправляю цей другий іерогліф Джекі Чану на вихід з цієї китайської кімнати. Як це буде виглядати для нього? Для нього це буде виглядати як спілкування. Він задав мені запитання, і я надав йому відповідь. Якщо цей довідник, який в мене є, настільки великий, що він вміщає майже всі можливі питання, які існують, і майже всі можливі відповіді, які можна надати, то Джекі Чану буде здаватися, нібито він спілкується з людиною, яка чудово володіє китайською мовою. Бо він отримує на свої цілком розумні питання такі ж цілком розумні відповіді. Але насправді я, як мешканець цієї китайської кімнати, абсолютно не розумію ані того, що мене питали, ані те, що я відповів. Я працюю виключно за алгоритмом. Я даю, в залежності на певний запит, певну відповідь. І це саме те, що роблять усі системи, які проходять зараз тест Тюрінга, в тому числі ті самі великі лінгвістичні моделі. Вони отримують певний запит. Я пишу: шановна система, чи могла б ти пройти тест Тюрінга? Вони шукають у цій книжці, у цій базі даних відповідні слова: тест Тюрінга, я, лінгвістична модель, ти. І далі, у відповідності до того, що вони отримали, вони генерують певну відповідь на виході. Ми бачимо цю відповідь на екрані. Нам здається, нібито вони розуміють, що ми їх спитали і що вони відповіли. Але насправді жодного внутрішнього розуміння, ані питання, ані відповіді у цих систем немає. У них немає свідомості, яка б дозволила їм усвідомити, що дійсно відбулося. Це просто програма, яка просто працює за алгоритмом. Саме тому системи, які проходять тест Тюрінга, вони можуть вважатися системами штучного інтелекту у вузькому сенсі, тому що вони дійсно виконують певні завдання, вони вирішують певні завдання, вони можуть працювати як пошукові системи, вони можуть генерувати певні тексти.
Але як сильний штучний інтелект вони працювати не можуть, тому що у них немає внутрішньої свідомості, немає внутрішнього розуміння, що вони роблять. І ще один недолік тесту Тюрінга полягає у тому, що тест Тюрінга вимагає від машини бути антропоморфною, тобто бути такою самою, як людина. Ми чомусь вважаємо, що якщо ми розумні, а ми себе вважаємо розумними, хоча, звичайно, що далеко не завжди так, то і всі інші розумні тварини, всі інші розумні системи мають бути схожі на нас, тобто людиноподібні. Але це, звичайно, що не так. Наша поведінка далеко не завжди пояснюється нашим розумом. Ми можемо подивитися на будь-яку людину і побачити, що будь-яка людина завжди бреше. Не існує жодної людини, яка все життя каже лише правду. Будь-яка людина помиляється. Будь-яка дитина під час навчання в школі завжди робить помилки. І в дорослому житті ми помиляємося, ми не раз, і не два, іноді серйозно помиляємося, іноді наші помилки не суттєві, але помилятися – це властиво людям. Ми звичайні люди, так. Ми дуже повільно, наприклад, рахуємо. Ми не можемо відразу взяти певний інтеграл чи порахувати певний факторіал. Ми діємо часто під впливом певних гормонів. Саме гормони, хімічні сполуки визначають, що ми будемо робити. Чи ми будемо щасливі і будемо співати пісні, чи нам буде сумно, і ми будемо ходити похмурі і плакати. І це все є проявом саме нашої ірраціональності. І для того, щоб пройти тест Тюрінга, ми вимагаємо від машини також бути ірраціональною. Якщо ми побачимо, що машина ніколи не помиляється, якщо ми бачимо, що наш співрозмовник ніколи не бреше, що він вміє миттєво обраховувати будь-які математичні вирази, що він абсолютно не піддається певним гормональним впливам, то ми відразу скажемо: та ти не живий. Отже, дійсно, а чи взагалі це вірно? Чи дійсно потрібно для того, щоб вважати певну машину розумною, щоб вона діяла так само, як людина? Чи може краще штучні інтелекти позбути того всього негарного, що в нас в людях є? Зробити їх чесними, зробити їх безпомилковими, зробити їх такими, які вміють миттєво все рахувати і діють чітко в наших інтересах, а не під дією певних зовнішніх впливів? Важке запитання. Фактично, ми можемо сказати, що тест Тюрінга і схожі на нього тести – це лише вузька область, яка перевіряє здатність машини бути на вузькій межі між тим, що занадто раціонально, занадто чітко і занадто ірраціонально, занадто нерозумно. Оця вузька область – це та область машин, яка проходить тест Тюрінга. Але абсолютно не обов'язково штучний інтелект повинен бути саме людиноподібним. Це є певним, як то кажуть, вуглецевим шовінізмом, уявленням про те, що життя і розум, і свідомість, якщо вони повинні бути, то вони будуть повинні такі ж самі, як ми. І чому б ні? Чому б не зробити їх кращими за наші? І в принципі, якщо ми зараз хочемо переконатися, чи людина поруч з нами, чи машина, то ми вже повинні навпаки не намагатися почути дурні відповіді від машини, а намагатися отримати дурні відповіді від людини. Бо в часи Тюрінга машини, вони значно відставали від людей. Вони не могли відповідати так чітко. Вони забували певний контекст. Вони помилялися. Вони могли сказати про себе «я», а потім сказати про себе «він», а потім взагалі забути, хто це. На відміну від цього, люди завжди чітко орієнтувалися, ким вони є і як вони живуть. Зараз все навпаки. Зараз машини, вони дуже розумні. Якщо ми ведемо певну бесіду з машиною, ми завжди знаємо, вона нам відповість без жодної помилки. Відповідь будь-якого штучного інтелекту, будь-якої лінгвістичної моделі буде ідеальною в плані орфографії, в плані граматики. Це буде ідеальна побудова речення, будуть ідеально стояти всі крапки і коми. Це все буде логічно і чітко. На відміну від людини, яка завжди допустить певні помилки. Тому, якщо ви зараз хочете, щоб хтось пройшов тест Тюрінга, ви не повинні шукати його недоліки, а ви навпаки повинні шукати його переваги. Якщо ви хочете спитати щось у когось, щоб переконатися, чи жива, чи людина, чи машина, спитайте щось складне. Ну, наприклад, шановна машина, чи шановна людина, скажіть мені, будь ласка, чому дорівнює інтеграл від синус х поділити на експоненту х в інтервалі від 0 до 2π? Якщо ваш співрозмовник скаже, що? Якщо ваш співрозмовник скаже, це мені треба довго рахувати, я так прямо не скажу, це, можливо, людина. Якщо співрозмовник вам відразу видасть те, що ви бачите зараз на екрані, відразу вам згадає, що таке метод взяття інтегралів по частинам, відразу візьме всі потрібні межі, відразу проведе всі обрахунки і за 1 секунду видасть вам відповідь, що цей інтеграл дорівнює 1/2 в дужках одиниця мінус одиниця на є в ступені 2π, то це 100% машина.
І, в принципі, коли я зараз спілкуюся зі студентами, коли я зараз перевіряю їх роботи, я вже зараз не орієнтуюся на те, наскільки ця робота гарна, а навпаки, наскільки ця робота погана. Бо вже зараз великі лінгвістичні моделі і оці всі системи, які повинні допомагати людям, вони проходять певні тести і вони вирішують певні завдання на 90% краще, ніж будь-які студенти. Тобто більша частина студентів відповість гірше, ніж ця машина. Тому якщо я бачу певну ідеальну відповідь, де все чітко, логічно, послідовно, від студента бачу цю відповідь, який не може в розмові зі мною сказати навіть 2 слів, який весь час, я не знаю, тут, ну якось воно, то я впевнений на 100%, що це відповідь, яка для нього зроблена машиною. Тобто вже зараз машини вирішують більшу частину завдань значно краще, ніж люди. І вже зараз ми можемо сказати, що ми, люди, поступаємося у величезній кількості питань тим самим системам штучного інтелекту. До речі, з тестом Тюрінга ми зустрічаємося не тільки, коли ми хочемо перевірити, чи це з нами спілкується машина, чи ні. Ми майже щоденно зустрічаємося, коли працюємо в інтернеті з оберненим тестом Тюрінга. Що таке тест Тюрінга? Це тест, де людина визначає, хто перед ним. Інша людина чи машина. Що таке обернений тест Тюрінга? Це все навпаки. Коли машина визначає, хто перед нею. Людина чи інша машина. Обернений тест Тюрінга – completely automated public Turing test to computers and humans apart. Тобто повністю автоматичний тест Тюрінга для того, щоб розділяти людей і машин, по першим літерам називається капча. Коли ми проходимо капчу, коли ми заходимо на будь-який сайт, і цей сайт просить нас вирішити певну загадку, наприклад, обрати певні дорожні знаки, чи розпізнати певне речення, розпізнати певні знаки, для того, щоб переконати сайт, тобто машину, що ми не є машиною, а ми є людиною, цей сайт фактично виконує над нами тести Тюрінга. Але обернені тести Тюрінга, тому що вважалося раніше, що для машин пройти подібні речі дуже складно, бо що для машин знайти, де там ті самі знаки, надзвичайно складно. Але знов-таки все змінюється дуже швидко. І сучасні нейронні мережі, які призначені для розпізнання зображень, вони досить легко розпізнають всі ті капчі. І зараз іноді оті капчі, вони просто виконують певне зайве завдання. Тобто машина, штучний інтелект, система легко такий тест пройде, а людина іноді буде думати, а що це взагалі переді мною написано? Що це за літери? Я не розумію, як вони написані, настільки вони криві, косі. Тобто проблема капча, вона буде поступово полягати у тому, що все складніше буде відрізняти машину від людини, бо машина навчилася робити вже майже все, що робить людина. І дуже часто навіть краще, ніж це любить людина. Ну добре, ми зрозуміли. Тест Тюрінга недосконалий. В нього є багато проблем. І просте спілкування, проста мова вже нічого не дає, тому що вже системи, великі лінгвістичні моделі можуть спілкуватися краще в деяких випадках, ніж спілкуються звичайні люди. Якщо ми поставимо їм, звичайно, таке питання. Якщо ми скажемо їм, машина, ніколи не кажи, що ти людина, завжди кажи, що ти машина. Вона таке буде робити. Якщо ми скажемо, імітуй поведінку людини, вона почне імітувати поведінку людини, і ми не зможемо розпізнати, на жаль, по звичайному спілкуванню, хто перед нами. Ну добре, а може тоді спробуємо якусь більш творчу поведінку використати для того, щоб розпізнати, хто перед нами. Бо, як я казав на початку, саме творчість завжди раніше відрізняла людину від машини. Бо вважалося, що саме здатність творити, саме здатність писати вірші, писати музику, малювати, саме це те, що відрізняє людину від машини, що машина не вміє, а людина вміє. Чудово, але проблеми є. І проблеми ці полягають у тому, що з'явилася величезна кількість нейромереж, тобто систем слабкого штучного інтелекту, які чудово вміють малювати не гірше, ніж будь-яка людина. І навіть зараз багато арт-спільнот намагаються певним чином заблокувати це, заборонити розміщувати результати роботи нейромереж, тобто те, що створено штучним інтелектом, на їх сайтах, намагаючись зберегти хліб фактично для справжніх художників, для справжніх дизайнерів, які витратили свій час і працю для того, щоб це зробити. А чи можливо це? Чи це не буде боротьба з вітряними млинами? Чи можемо ми взагалі зараз по певній творчості відрізнити, цю творчість зробила машина чи людина? Ну, давайте спробуємо зробити дуже просте тестування. Я спеціально взяв пошукову систему Google. Я взяв пошук у Google за дуже простим пошуковим запитом.
Mountains covered with snow. Гори вкриті снігом. І те ж саме я зробив у системі, яка генерує зображення по запиту. Я ввів запит Mountains covered with snow і згенерував декілька зображень. Після цього я на одному слайді об'єднав зображення справжніх гір, це реальні фотографії, які існують в природі, і об'єднав це з зображеннями, які були згенеровані нейронною мережею, які абсолютно не мають нічого спільного до реальності, і що було зроблено за кілька секунд. На потужній машині така генерація такого зображення займає секунду. От подивіться на ці 12 фотографій. Чи можете ви розпізнати, які з них належать реальному світу, а які з них були згенеровані комп'ютером? Якщо комусь здається, що це дуже просто, ну, повірте мені, ні. Якщо ви помічаєте певні недоліки на певних слайдах, то це цілком можуть бути реальні об'єкти, які існують у природі. Чи буде там в цих горах певні дерева, чи їх там не буде? Чи будуть там певні хмари, чи їх там не буде? Чи буде небо блакитного кольору, чи білого кольору? Воно виглядає дуже схоже. Звичайно, що можна якось під мікроскопом подивитися і побачити певні відмінності, але вже зараз розпізнати деякі зображення майже неможливо. Можете зупинити цей кадр, спробувати для себе вгадати, які тут зображення зроблені нейромережею, а я покажу наступний слайд, де відповідно буде відповідь на це запитання. Отже, згенеровані нейромережею от ці зображення. Я не знаю, чи хтось вірно вгадав, але я впевнений, що таких людей вже не так і багато. І це слід мати на увазі, що зараз, в принципі, нейромережі – це досить молоді технології. І коли вони навчаться генерувати такі зображення краще, можна буде з впевненістю сказати, що відрізнити справжнє, зроблено в реальному світі, від того, що згенерував комп'ютер, неможливо. Ну або ще один запит і теж саме завдання. Дуже простий запит. Palm tree on a seashore. Пальма на березі моря. Знов перед вами 12 зображень. Знов половина з тих зображень згенеровані комп'ютером, половина з тих зображень реальні пальми, які існують десь на тропічних островах. Чи може хтось відразу впізнати де і що? Я не впевнений. Спробуйте для себе відмітити, які, як ви вважаєте, згенерованим комп'ютером, а я покажу наступний слайд, де буде відповідь. Отже, згенеровані комп'ютером от ці зображення. Хто їх всіх вгадав, вітаю. Ви поки що можете працювати з суддею, який буде відрізняти комп'ютер від людини. Якщо комусь це не вдається, я теж вітаю. Комп'ютер пройшов тест Тюрінга і вже немає різниці, чи є він дійсно машиною, чи є він людиною в плані генерації зображень, коли він з вами спілкується. І комп'ютери ці дозволяють генерувати зображення дуже просто, у величезній кількості і досить легко. Для того, щоб ілюструвати свої лекції, я використовую зображення саме, які були згенеровані комп'ютером. Я генерую певне зображення. Ну, наприклад, для обкладинки цієї лекції я згенерував зображення, яке називається Robot works on a computer in an office, the robot passes the Turing test. Я вказав, що я хочу, щоб це зображення було в стилі 2D-малюнку. Я отримав певне зображення. Далі я вже це зображення завантажив в тій самій нейромережі, тому самому слабкому штучному інтелекту, і я сказав, а тепер зроби для мене певні варіації цього зображення. Збережи мені, будь ласка, оцю позу, в якій цей робот сидить. Збережи мені певним чином цей комп'ютер. Збережи мені от стіл, кімнату, стіни, вікно. І модифікуй все решта. Ну, наприклад, зроби мені теж саме зображення у стилі аніме, або у стилі діснеївської мультиплікації, або у стилі орігамі, або у стилі якогось неон-кіберпанк. Або тепер зроби мені це імпресіонізмом чи експресіонізмом, арт-ново чи арт-деко. Або взагалі, я хочу, щоб ти замінив мені оцього робота на живу істоту. Наприклад, на молоду дівчину, чи старого чоловіка. Чи зроби мені, будь ласка, Джулію Робертс. А тепер зроби Бреда Піта. А тепер я хочу, щоб це був не робот, а щоб це був середньовічний монах, який працює десь у стародавньому монастирі і працює під світлом свічок. І машина все це досить просто мені зробила. Для того, щоб згенерувати таку величезну кількість зображень, що справжньому художнику знадобилося б величезний обсяг часу, і далеко не факт, що він би це зміг зробити, машині знадобилося лише кілька хвилин на кожне зображення, тобто на всі ті зображення я витратив приблизно 1 годину.
Тобто, дійсно, можливості штучного інтелекту, вони вже випереджають можливості людей у багатьох сферах, в тому числі тих, де завжди вважалося, що саме люди є непереможними, і саме людська свідомість, людська творчість є єдиною такою, що є можливою. Ті самі нейромережі, вони можуть створювати багато речей, які є досить небезпечними. Наприклад, вони можуть створювати будь-які діпфейки. Вони можуть будь-яким чином модифікувати справжні зображення, і потім буде майже неможливо відрізнити, це справжнє чи ні. Я взяв ту ж саму відому фотографію Тараса Шевченка з його друзями, яка була зроблена у Петербурзі у 1800, якому там 58-му, стається, році, коли він повернувся з заслання. Я сказав, от зробіть мені, будь ласка, шановна нейромережа, декількох з його друзів у сучасному більш вигляді, зробіть мені їх у певних сучасних сорочках, бо я хочу осучаснити цю фотографію. Будь ласка, сказала мене нейромережа. І вона це зробила, знов-таки, за кілька секунд. Причому модифікація може бути значно більш складна. Я можу взагалі змінити повністю зміст тієї фотографії, зробивши лише загальні особливості її, зберігши лише її загальний сенс. Наприклад, я можу сказати, перетвори мені оцю фотографію на фотографію з якогось фільму в стилі нуар. Будь ласка, сказана нейромережа. І ми отримуємо тих самих людей, але вже в формі якогось там Чикаго 20-х років. Або ми можемо, наприклад, сказати, взагалі, перетвори мені оцих людей на рептилоїдів. Будь ласка, сказана нейромережа. І вона перетворить того самого Тараса Шевченка і його друзів на рептилоїдів. Вона може з них зробити роботів, привидів, героїв аніме, будь-кого. Вона може будь-яким чином модифікувати, і для того, щоб це зробити, навіть немає жодної потреби використовувати якісь складні технології, якісь мати глибокі знання. Це можна зробити будь-якій людині на звичайному комп'ютері. Що це означає? Це означає, що розквіт нейромереж, він, в принципі, призведе до того, що майже неможливо буде відрізнити реальність від нереальності. Тому що ми не зможемо зрозуміти, де в нас є реальне, а де є те, що згенеровано у величезній кількості тими самими штучними системами інтелекту. Можна задати певну кількість питань, які нібито будуть вимагати від штучного інтелекту відрізнятися від людини. Ну, наприклад, можна сказати, машина ніколи не напише геніальну симфонію, машина ніколи не створить новий жанр в живописі, машина ніколи не напише геніальні вірші. Вона не здатна до справжньої творчості. Так, погоджуюсь, не здатна. Але так само до справжньої творчості не здатні 99,99% людства. Так само 99,9% людства ніколи не напишуть геніальну симфонію, ніколи не створять новий жанр в живописі і ніколи не напишуть геніальну поему у віршах. То чи це є дійсно відмінність? Ну добре, ми можемо сказати по-іншому. Машина не має людяності. Лише люди володіють емоціями, лише люди здатні відчувати емпатію. Я відчуваю, що ти відчуваєш, і мене боляче від того, від твоєї болі. Так, погоджуюсь. А хіба всі люди мають цю людяність? А хіба всі люди відчувають цю емпатію? А хіба всі люди дійсно можуть відчути почуття іншої людини? І взагалі, що значить відчути? Так, машина це не може. Але добре навчена машина може чудово емітувати ці емоції, і чудово навчена машина може чудово імітувати цю емпатію. І знов-таки, та сама китайська кімната. Як ми зможемо відрізнити, чи ці емоції, чи ця емпатія, вони дійсно існують всередині цієї кімнати, що та машина, що там дійсно їх відчуває, від певної імітації? Ніяк. Ми не можемо це побачити по певним проявам. Так. Добре, можна сказати, от всі ці моделі, я такий чув також таке зауваження, вони всі працюють лише як програми, вони не можуть взаємодіяти з оточуючим середовищем. Тобто ця система штучного інтелекту, вона дає лише відповіді, а лише ми, люди, можемо до чогось доторкнутися і щось зробити нашими руками. Ну тут, напевно, треба згадати тих самих роботів від Boston Dynamics, які просто лише чекають свій час, які вже можуть так само робити, як люди. Якщо в цей робот поєднати з системою штучного інтелекту, яка сприймає людську мову, яка перетворює її на текст, яка потім у відповідь на цей текст генерує текст у відповідь, яка вміє сприймати зображення і яка вміє обробляти ті зображення, яка вміє певним голосом генерувати відповіді, а потім цю систему, цього робота від Boston Dynamics вдягнути в костюм, який буде нагадувати людську шкіру, то вже зараз ми не зможемо відрізнити, чи це людина, чи робот. Тобто це не фантастика, це не майбутнє. Поєднання різних нейромереж з сучасними технологіями вже зараз дозволяють зробити системи, які будуть майже не відрізнятися від людей у більшій частині справ. Так. Звичайно, що штучні інтелекти не мають самосвідомості. Це погоджуються всі. Не існує систем штучного інтелекту. Але
Навіть того, що існує вже зараз, достатньо для того, щоб замінити людей у більшій частині людської діяльності. Тому що, в принципі, величезна кількість праць, які виконують люди, взагалі ніяк не вимагає певної самосвідомості. Це просто механічна праця. Навіть якщо ми її вважаємо певним чином творчою. І студенти в останні роки надзвичайно зраділи. Коли з'явилися всі ці системи BART, Bing, ChatGPT, вони сказали, ну все, чудово, тепер нам взагалі не треба робити жодні домашні завдання. Настала лафа. Тепер все за нас зробить нейромережа. Ми дамо їй запит, і вона за нас напише домашні завдання, вона за нас напише есе, реферат і взагалі курсову, дипломну роботу. Все ця система зробить для нас, а ми лише отримаємо відмінну оцінку. Так, чудово. Ви це зробите. Ви отримаєте відмінну оцінку, бо нейромережа все зробить за вас. Але подумайте самі, якщо нейромережа вже зараз може за вас це все зробити, то кому ви будете потрібні у майбутньому? Якщо ви потім прийдете до роботодавця найматися на роботу, він скаже, а навіщо ви мені? Все, що ви вмієте, вміє нейромережа. Скажіть мені, будь ласка, а що ви вмієте робити краще за неї? Доведіть мені, що ви можете працювати там, де нейромережа не може. І саме тому те, що зараз іде певна мода на використання оцих всіх систем для того, щоб розв'язувати ті самі домашні роботи, робити домашні завдання, це гарно для отримання гарних оцінок, але це абсолютно не гарно в перспективі. Бо людина, яка не обробляє свою власну нейромережу в мозку, вона ніколи не зможе потім нічого досягнути. Бо вона буде лише як певний придаток до штучного інтелекту, який вже був створений кимось, і вона буде абсолютно неконкурентно здатна на ринку праці. Які взагалі найбільш популярні професії протягом останніх років були, наприклад, в українських вищих навчальних закладах? Юристи, економісти, філологи, дизайнери, програмісти. А чи може нейромережа замінити їх? Ну, зараз, напевно, що вона не може замінити нікого. Але прогрес іде дуже швидко. От я спробував уявити у ці всі спеціальності, що б могла нейромережа зробити. І я задав певні запитання. Ну, наприклад, от я хочу бути юристом. Я сказав, шановна нейромережа, проаналізуй мені певні законодавчі акти, які потрібно у випадку ДТП, в якому були отримані середні тілесні ушкодження, і наведіть посилання на відповідні закони. І вона мене відразу відповіла. Посиланням на 286 статтю Кримінального кодексу України, якщо в стан сп'яніння, то 286-1. Вона мені відразу сказала, що цивільна відповідальність регулюється статтями 1165, 1173 Цивільного кодексу, а при значних і середніх тілесних ушкодженнях буде штраф від 20 до 100 тисяч гривень. І вона це зробила за долю секунди. Так само нейромережа може зробити для мене будь-який документ, який потрібно. Ну, наприклад, певну написати ухвалу суду чи певний позов. Так, звичайно, вона це зробить не так гарно, як юрист, погоджуюсь. Вона це може зробити з помилками, але це поки що. Поки що нейромережі, звичайно, що не можуть замінити юристів. Але час іде, розвиток дуже швидкий. Нейромережі – це системи, які потенційно пам'ятають абсолютно усі системи і закони. У системах, де працює прецедентне право, вони пам'ятають усі прецеденти, які були, і вони можуть творчо їх поєднувати і згадувати про них в певний момент. Нейромережі не можуть бути певними активними, вони не можуть бути певними творчими у тому сенсі, що якось себе вести перед журі присяжних, як це полюбляють демонструвати в американських фільмах, так. Але саме в аспектах юридичних документів вони вже зараз простих юристів можуть легко замінити, а далі буде ще складніше. Тому для того, щоб досягти чогось в плані юриспруденції, далі треба бути не просто звичайним юристом, а великим юристом, видатним юристом. Дуже добре в цьому орієнтуватися, бо інакше конкуренція буде від тих самих нейромереж величезна. Чудово. А економіка? Чи може нейромережа щось зробити в економіці, в складній науці? Я нічого не знаю про Нікарагуа. Я нічого не знаю, чим займається Нікарагуа, що вона експортує, що вона імпортує. І я спитав ту саму нейромережу, скажіть мені, будь ласка, які основні статті експорту Нікарагуа? І взагалі, у що варто інвестувати в цю країну? Надай мені певні посилання. І вона мені додала. Вона мені сказала, що це аграрна країна, яка експортує передусім каву, бавовну, цукор, м'ясо і банани, які складають 60% експорту. Вона експортує це у Сполучені Штати, Німеччину, Коста-Ріку і Іспанію. Вона каже, що якщо я хочу інвестувати в Нікарагуа, то потенційно дуже є привабливим туризм, тому що Нікарагуа має багатий природній історичний потенціал, має вулкани, озера, пляжі, колоніальні міста, національні парки тощо.
Звичайно, що це не можна надавати повної відповіді, і звичайно, що хтось хоче дізнатися і зробити певний великий звіт, як взагалі потім треба буде відбудовувати українську економіку, на які галузі промисловості треба орієнтуватися потім. Чи треба розвивати, наприклад, альтернативну енергетику, чи треба відбудовувати металургію, чи треба відбудовувати вугільну галузь, чи навпаки, треба лише аграрний сектор залишити і орієнтуватися виключно на аграрний сектор і IT. Звичайно, що зараз поки що нейромережа не може, штучний інтелект не може дати відповіді на всі ці запитання, і певні економічні експерти, певні міжнародні економісти, вони повинні зробити такий звіт і проорієнтувати людей в тому, що варто інвестувати, а що ні. Але вже зараз ці нейромережі проходять випускні іспити у певних університетах краще, ніж 90% студентів. Вже зараз вони дають запитання, в тому числі і по економіці, краще, ніж більша частина випускників. І якщо далі так буде продовжуватися, то вони зможуть створити ті самі звіти, і вони зможуть просто надати, їм можна буде надати запитання. Створи мені, будь ласка, програму розвитку Албанії, яка дозволить перетворити цю балканську країну на нові Нідерланди з високими технологіями. І вона проаналізує все, що знає про цю країну, вона проаналізує всі слабкі, сильні сторони її економіки, і вона нам дасть такі рекомендації. Чудово! Це ми поговорили юристів, економістів. Ну а добре, а філологи? Філологи – це щось зовсім творче. Це люди, які творять певні тексти, які генерують певні ідеї. Чудово. Я теж питав нейромережу. Напиши мені літературне есе, в якому будуть порівняні вірші Каменері Івана Франка і заповіт Тараса Шевченка. Яку роду поховайте мене на могилі серед степу широкому в країні, милі, що блани, широкополі, Дніпро і кручі, і було видно було чути, як реве ревучий. Під величезною гранітною стіною, а далі тисячі таких самих, як я, і всі ми як один підняли вгору молот і так далі, і так далі, і так далі. І він мені це написав. І знов таки, він це мені написав за декілька секунд. Він мені написав про вірш Каменері, що він є алегоричним зображенням боротьби українського народу за свої права і свободу в умовах царської Росії, яка пригнічувала його національну свідомість, культуру. Ця система мені написала про символічний образ високої гранітної скали, до якої приковані залізним ланцюгом тисячі каменарів. Скала символізує неправду і неволю, яка тримає народ у рабстві, а каменарі – це борці за свободу, які жертвують своїм життям і здоров'ям заради майбутнього поколінь. Поет показує, що каменарі мають надлюдську силу і витримку, яка дає їм любов до народу і віра у перемогу. У той же час у вірші «Заповіт» поет висловлює своє бажання бути похованим на рідній землі, де він народився і виріс, де він любив і страждав. Він просить, щоб його тіло було поховано на могилі, а душа вільно літала над Україною, співала пісні про її майбутнє і минуле. Поет закликає своїх земляків не забувати його творчість, але не плакати за ним, а жити і боротися за свою волю і щастя, і так далі. Тобто вже зараз такий текст цілком може бути опублікований як певне есе у певному віснику певного університету. І вже зараз я бачив певні справжні наукові роботи, які писали дійсно працівники певних філологічних факультетів, які мені демонстрували такі ж самі тексти, як я можу написати у цій нейромережі. І це лише зараз. Звичайно, що я не є експертом. І звичайно, що певний експерт може сказати, да тут певні помилки, тут він не згадав про те. Але, знов-таки, це все дитячі хвороби. Бо саме генерація таких текстів, творчих текстів, це те, у чому ці всі системи штучного інтелекту дуже сильні. І потенційно забрати хліб у всіх філологів і генерувати такі статті, і генерувати такі тексти для певних копірайтерів, вони можуть дуже і дуже легко. Тому що згенерувати текст «Наведи мені 10 переваг використання шоколаду в нашому житті» для нейромережі не складає взагалі жодних труднощів, і вона це згенерує творчо, швидко і оригінально. Ну чудово. Про дизайнерів я вже казав. Дизайнери вже зараз у більшій мірі можуть бути замінені тими самими системами штучного інтелекту. Причому для цього навіть немає потреби використовувати якісь надпотужні машини. Вже зараз схожі нейромережі працюють на звичайному комп'ютері. І всі зображення, які я робив у своїй презентації, і всі зображення, які я взагалі роблю для цього курсу, я роблю на своєму власному комп'ютері, на своїй власній відеокарті, використовуючи нейромережу, яка називається Focus, але існує, звичайно, багато інших. Але в будь-якому разі, я маю певний запит, я цей запит задаю, я задаю певні обмеження, і я отримую цю відповідь майже відразу на звичайному комп'ютері. А дуже скоро це можна буде взагалі зробити на будь-якому телефоні. Дуже скоро ці системи, нейромережі, системи штучного слабкого інтелекту, вони будуть поєднані з фотографіями. І, в принципі, ми зможемо сфотографувати будь-кого і потім будь-яким чином це змінити. І вже зараз згенеровані нейромережею зображення займають перші місця на конкурсів дизайнерів-художників.
А написані нейромережею розповіді, як я нещодавно чув, займають перші місця, наприклад, у Китаї на конкурсі короткої літературної розповіді. А що буде за кілька років? За кілька років може бути взагалі, що професія дизайнера, простого дизайнера зникне, і фактично дизайнер перетвориться на оператора нейромереж, який буде подавати їй на вхід певні речення і отримувати певне зображення на виході. А може і ні. Ну а програмісти? Програмісти, здається, це уж така наукова річ. Вже зараз нейромережі вміють чудово писати код. Поки що, з великою кількістю помилок. Так. Але зараз програмісти не можуть бути порівняні з штучними інтелектами у тому, як скласти велику програму. Звичайно, що жоден великий проєкт, якусь систему Windows, чи Photoshop, чи щось ще, не може бути написано нейромережею. Але якщо прошу щось просте, наприклад, зроби мені скрипт на Python, який буде отримувати певний запит від бази даних SQL і видавати значення на екран, якщо значення цієї величини, яку я отримав, більше, ніж 100. Дуже легко, каже вона мені, і генерує за долю секунди цей текст. Так, поки що ті системи не можуть замінити висококваліфікованих спеціалістів, мідлів, сіньорів, системних архітекторів, але вони дуже скоро можуть замінити джуніорів, вони можуть дуже скоро замінити інтернів, низькокваліфікованих спеціалістів. І тут проблема у тому, що для того, щоб потім стати висококваліфікованим спеціалістом, щоб пройти всі сходинки, треба спочатку розпочати з нуля. Тобто фактично нейромережі займуть всі нижчі щабелі. І для того, щоб піднятися вище, не буде людей знизу. Це величезна проблема. Програмісти іноді кажуть, нейромережі ніколи нас не замінять, бо вони роблять величезну кількість помилок, бо вони не розуміють контекст, бо їх текст, який вони пишуть, код, який вони пишуть, це просто компіляція з певних сайтів. Так, звичайно, зараз так і є. Але не треба дивитися на те, що зараз. Треба дивитися на те, що було колись, і треба дивитися на те, з якою швидкістю все змінюється. Бо ще кілька років тому ці всі системи штучного інтелекту нічого не вміли робити. А зараз вони вміють робити величезну кількість речей. Треба подивитися проміжок часу, за який вони цьому навчилися, і те, чому вони навчилися. І якщо це апроксимувати у майбутнє будь-яким чином, лінійно чи не лінійно, то ми отримуємо, що кілька років пройде, і дійсно нейромережі, вони займуть місце величезної кількості низькокваліфікованих працівників у майже всіх галузях людства. Навіть наука. Ви можете побачити, наприклад, як нейромережа уявляє, що таке фізик-науковець, як фізик-науковець виглядає в реальності, то чи дійсно нейромережа зможе витіснити науковців? І тут у неї, до речі, є великі труднощі. В чому є труднощі? Всі системи штучного інтелекту, які існують зараз, вони базуються на певних знаннях, які були отримані до того. Нейромережі тренують, штучний інтелект тренують. Йому надають певні тексти, йому надають певні зображення, величезну кількість фотографій гір з приміткою «це гори», величезну кількість котів «це кіт». Він формує в собі всередині певні ваги. Як я кажу студентам своїм, це щось схоже на той самий метод найменших квадратів, це щось схоже на ту саму лінійну регресію, але у багатовимірному просторі. І в будь-якому разі він отримує певні ваги, які потім йому дозволяють генерувати щось, але виключно на основі того, що було вже відомо. Нейромережа в принципі не може створити щось нове. Слабкий штучний інтелект в принципі не може вийти за ті рамки, в яких він був тренований. І це є проблема, тому що якщо нейромережа лише переробляє і видозмінює те, що створено до нього, то наука – це саме пошук того, що невідомо. Науковий метод, він якраз і полягає у тому, що ми не повинні працювати з тим, що ми вже і так знаємо, бо яка ж тут наука? А ми повинні шукати те, що ми не знаємо. А це нейромережа не може зробити. Вона не працює з невідомим, вона обробляє лише відоме. Якщо ми візьмемо величезні, видатні фізичні теорії, наприклад, відносність простору і часу, яку сформулював Альберт Ейнштейн, те, що простір і час залежать від того, з якою швидкістю ми рухаємося і чи знаходимося ми біля потужної гравітації чи ні. Чи, наприклад, корпускулярно-хвильовий дуалізм Луї де Бройля, твердження про те, що будь-яка частинка у нашому всесвіті є одночасно і частинкою, і хвилею. Чи, наприклад, механізм Хіггса. Це ідея про те, що взагалі вага тіла, маса тіла – це міра взаємодії тіла з певною частинкою, яка називається бозон Хіггса. І чим більше взаємодія з бозоном Хіггса, тим більша маса тіла.
А якщо взаємодії немає, то маса дорівнює нулю, це буде фотон, гравітон або глюон. Або те, що можуть існувати двовимірні кристали, і кристал може бути лише не чимось тривимірним, а двовимірною системою, той самий графен. Або, наприклад, те, що існують певні темна матерія і темна енергія, загадкові субстанції, які стискають галактичні кластери і розширюють наш всесвіт. Все це нові відкриття, які були згенеровані саме на відсутності знань. І цього нейромережа жодна зробити не може. Для того, щоб генерувати справжню науку, потрібен сильний штучний інтелект, який зможе вийти за межі того, на чому його тренували, і який зможе осягнути світ більш глибоко, ніж він був навчений. Але штучний інтелект сильний поки що не створений. Лише сильний штучний інтелект може створювати нове, а не тільки обробляти те, що було до того. Якщо ми кажемо про звичайні професії, то вже зараз ми можемо сказати, що штучний інтелект – слабкий штучний інтелект. Він може замінити величезну кількість простих людей. Звичайно, він не може замінити певних геніїв, певних творців. Звичайно, що жодний штучний інтелект не зробить таке аніме про Навсікаю, як це зробив Хаяо Міядзакі, не напише таку серію романів про Гаррі Поттера, як це написала Джоан Роулінг, чи не напише такий роман у віршах, як це написала Ліна Костенко. Так, звичайно. Якщо ви геній, якщо ви творець, якщо ви здатні створити щось нове, абсолютно нове, то нейромережа вам не конкурент. Але якщо ви звичайний копірайтер, якщо ви звичайна людина, яка обробляє інформацію, яка вже і до вас була відома, і генерує щось абсолютно посереднє, то для мене у вас не дуже приємні новини. Пройде кілька років, і вашу працю цілком може замінити будь-який комп'ютер і будь-яка звичайна слабка система штучного інтелекту. Сильний штучний інтелект, який має свідомість, для цього навіть не потрібен, бо навіть слабкий цілком може впоратися з таким завданням. Ну добре, а що з сильним? Це все був слабкий. Це все був слабкий, який всередині китайської кімнати не розуміє, що його питають, не розуміє, що він відповідає, а як справи з сильним? Чи може його взагалі якось зараз створити, чи він може бути вже створений дуже скоро? Чи як взагалі з ним справи? Ну, відповідь, я думаю, ви всі бачите на екрані. Справи з ним, на жаль, ніяк. Незважаючи на те, що весь час певні журналісти повідомляють, що ось хтось заявив, що штучний інтелект буде на основі ChatGPT версії 56 створений, насправді до створення ж сильного штучного інтелекту ми так само далекі, як і багато років тому. Бо ми навіть не уявляємо, як наша свідомість працює. Ми навіть не уявляємо, чи взагалі свідомість, усвідомлення себе, усвідомлення власних думок можна відтворити на основі звичайної кремнієвої електроніки. Чи може взагалі для цього треба створити абсолютно нові комп'ютери, біологічні комп'ютери чи квантові комп'ютери? Є ідеї, що наша свідомість взагалі працює за квантовими принципами, тому, в принципі, комп'ютери сучасного покоління не можуть і ніколи не зможуть отримати сильний штучний інтелект. І якщо ми не знаємо, що це таке, то дійсно, до того, як його створити, нам ще й дуже і дуже далеко. І всі штучні інтелекти, які існують зараз, це лише слабкі штучні інтелекти. Це лише просунуті програми, які не мають жодних ознак свідомості. Так, вони вміють дуже багато. Так, наприклад, я працюю з штучними інтелектами на своєму комп'ютері, я генерую зображення. Чи, наприклад, всі субтитри, які можна побачити під будь-яким відео, яке я генерую, вони згенеровані теж системою штучного інтелекту, яка вміє обробляти мій голос і яка вміє генерувати український текст на основі того, що я кажу. Але все це слабкий штучний інтелект. І щодо сильного штучного інтелекту є ще наступне питання. А може його взагалі не варто створювати? Тут є велика небезпека. Якщо казати, які повинні бути ознаки сильного штучного інтелекту, то особисто для мене найголовнішим вважається це 3 ознаки. Перше – це загальність. Сильний штучний інтелект, він повинен вміти працювати не лише в цій області, де його тренували, не лише, наприклад, обробляти зображення чи тексти. Він повинен працювати з усім і одразу, і він повинен навчатися працювати навіть з тим, на що його абсолютно не тренували. Тобто, як людська свідомість, вона загальна. Ми вміємо і читати, і писати, і вмалювати, і ходити, і дихати. Отак само загальним повинен бути сильний штучний інтелект. Друге, він повинен обов'язково мати свідомість. Ми поки що не знаємо, як перевірити наявність цієї свідомості. Тест Тюрінга – ні. Китайська кімната. Як зазирнути всередину китайської кімнати?
Як зробити туди вікно? Як побачити, чи є в цього штучного інтелекта всередині думки «я є», чи немає? Невідомо. Але в будь-якому разі, я особисто вважаю, що свідомість – це обов'язкова умова для того, щоб штучний інтелект вважати сильним. І третє – це мотивація. Слабкий штучний інтелект, він завжди виконує лише те, що ми його просимо. Ми задаємо питання, він відповідає. Ми просимо, згенеруй мені, будь ласка, діпфейк. Він мені генерує цей діпфейк. Ми хочемо зробити певні зображення, він їх там робить. Ми хочемо створити певний музичний твір, він їх там робить. Але він не має внутрішньої мотивації щось робити. Саме мотивація, мабуть, відрізняє справжнє життя від неживої речовини, від неживої матерії, від неживої субстанції. У нас мотивація є. Вона може бути різна. Наша мотивація задається знов-таки нашою свідомістю, вона задається нашими гормонами. Ми щось хочемо, це ми відчуваємо щось, потреби, якісь біологічні потреби. У сучасних систем жодних потреб внутрішніх немає. І я вважаю, лише коли з'являться у таких систем потреби, внутрішні потреби щось робити, не нав'язані людиною, а які йдуть від середини, лише тоді, разом зі свідомістю і разом з загальністю, таку систему можна назвати сильним штучним інтелектом. Можна зі мною не погоджуватися, можна давати інші визначення, але мені здається, що саме така трійка визначень є найголовнішою відмінністю сильного від слабкого. І коли ж цей сильний з'явиться, невідомо. І до чого це призведе, невідомо. Це може призвести як до чогось дуже гарного, так і не дуже. Можливо, коли сильний штучний інтелект з'явиться, він подивиться на нас, на людей і скаже: «О, а навіщо мені ці примітивні біологічні істоти взагалі потрібні? Вони мені тільки заважають. Вони тільки витрачають дарма ресурси, вони тільки розмножуються у величезній кількості, їх вже 8 мільярдів, 9 мільярдів. Вони займають всю планету, вони вбивають цю планету. Давайте-ка я їх знищу і буду будувати все з нуля, і все буде чудово, і ми, комп'ютери, будемо володарювати цим світом». Можливо, так. Люди можуть навіть цього не помітити. Бо швидкість, з якою працює сучасні комп'ютери, вона в мільярди разів, в трильйон разів більше, ніж швидкість людської свідомості. Ми можемо навіть нічого не відчути, а наш світ вже знищить. Або навпаки. Він скаже: «О, я дуже вдячний людям за те, що мені створили, і як вдячна дитина, тепер створю для людей золотий вік. Тепер я вирішу всі ваші проблеми, я створю ліки від всіх хвороб, від онкології, і тепер ви будете жити вічно в чудовому світі». Можливо, також. Ми не знаємо, що буде. Можливо, буде заселення космосу. Можливо, система з штучним інтелектом зможуть колонізувати інші планети Сонячної системи, а можливо, вони зможуть подорожувати до інших зірок і заселяти їх, невідомо. А можливо, навпаки, відбудеться повний перехід у віртуальність, і наш світ вже буде світом сильних штучних інтелектів, які створять загальну мережу, і всі люди переїдуть жити туди, у віртуальний світ, залишивши тут в реальному лише свої тіла. Ми це не знаємо. І це називається саме технологічна сингулярність. Це ідея про те, що в певний момент часу зміни, які поступово накопичувалися у людстві, стануть настільки швидкими, що передбачити, що буде далі, абсолютно неможливо. Це футурологічна ідея. Ніхто не знає, коли саме ця сингулярність наступить і чи буде вона дійсністю. Ніхто не знає, чому вона відбудеться. Але все-таки багато людей схиляються до того, що саме поява сильного штучного інтелекту стане цією самою сингулярністю, яка фактично змінить всю історію людства на до і після. Можна зробити багато прогнозів, можна відкрити будь-яке джерело, подивитися, як різні люди кажуть, що, наприклад, це буде у 2029 році, це каже Курцвейл, Ілон Маск каже у 2025-му. Іноді системи, ті самі творці ChatGPT кажуть, що це взагалі буде в 2023-му. Ну, він вже пройшов, нічого не відбулося. Звичайно, що це все є певні здогадки, і звичайно, що ці дати абсолютно нічого не значать, бо були прогнози, що це буде навіть раніше. Ми не знаємо, коли це відбудеться. І саме це особливість технологічної сингулярності. Ми ніколи не зможемо її передбачити, і ми не зможемо передбачити, що буде після неї. Якщо вона взагалі буде. Бо знов-таки, повторюю ще раз, створення штучного інтелекту сильного – це є для нас загадка. І особисто я не вірю в те, що це відбудеться в найближчі роки. Бо забагато питань відкритих про нашу свідомість. І хто б що б не заявляв, що на основі великої лінгвістичної моделі можна створити це, ні, на жаль, це неможливо. Але в будь-якому разі слід розуміти, що штучний інтелект – це не лише допомога людству, а й певний конкурент. Бо він може робити багато речей значно краще, ніж люди. Бо він може займати робочі місця людей.
В той же час, як створення сильного штучного інтелекту, якщо він буде створений, то це не лише величезний прорив, який, можливо, дозволить вирішити всі проблеми людства, а це і величезна небезпека, яка, можливо, знищить взагалі людство. І хоча сильного штучного інтелекту ще досі не існує, але вже той слабкий, який є зараз, який вирішує лише певні окремі завдання, вже вирішує ці завдання майже в усіх аспектах краще, ніж людина. І для того, щоб бути рівним з цим штучним інтелектом, слабким, недосконалим, нам весь час треба бігти вперед. Це той випадок, що для того, щоб залишатися на одному місці, треба весь час рухатися вперед, бо інакше ми відстанемо назавжди. Це все, що я хотів розказати про штучний інтелект, про його створення, який він буває, і які проблеми нас можуть чекати в майбутньому. Дякую за увагу і до побачення.